Перевезення на хардкорній складності продовжується. Давайте я одразу вам покажу. Бачите череп, хардкорна складність, продовжуємо далі. Якщо ви зараз побачите якісь зміни, майте на увазі, вони відбулися в прямому ефірі. Посилання на прямий ефір залишу в закріпленому коментарі. Захочете – подивитись. А я зараз швиденько розкажу, що там відбувалось. В минулій серії в мене був борг. І знаєте, що дуже важко було з нього вилізти, хоча там всього-навсього було 2000. В чому була складність? Складність була в тому, що повітряні фільтри виходили з ладу батарейки, і або один рейс, або два рейси робиш, і все. І якби гра завершувалася. Мені пощастило з четвертої або з п'ятої спроби на прямому ефірі знайти Лотецький, де був присутній повітряний фільтр. Ну і далі діло пішло. Заробітки трохи позаробляли, все стабілізувалося, потім я заїхав на покращення траку, зараз, до речі, я заїду, покажу вам, як покращувати трак. Покращив три системи, паливну систему, систему, щоб менше виходили запобіжники, і систему кондиціонування, щоб вона менше жерла електроенергії. Там, звісно, маленькі відсотки, але я думаю, це вплине. Поруч знаходився магазин, ось якраз в ньому і знаходжусь. І тут ми натратили на бінго, дивіться, скільки всього. Є батарейки, є ще фільтр, а це означає, що можна ще спробувати прожити якийсь певний час. Що ми зараз робимо? Я купую 1, 2, 3 батарейки, фільтр, я розумію, що це все буде в борг. Далі купую 4 запобіжники, старі запобіжники, котрі в мене є, я їх витягаю. Якщо тут ціна, котра в мене влаштовує, я їх продаю, якщо ні, продам якось в іншому магазині. І беру ще каністру на всяк випадок, тому що в мене там пального дуже замало, і є в мене враження, що я десь стану. Цього поки вистачить. Так, є? Є. Все це я придбав. Зараз мені треба буде з оцим всім розібратися. Так, дякую, банк. Вон, бачите, як, наскільки у мене зараз системи. Зараз я їх буду вирішувати, щоб вони більш-менш краще функціонували. І в мене зараз один фільтр. 92%. Буде два фільтри. Давай, напевно, одразу я його поставлю. Ага. Все, тепер з двома фільтрами я трохи довше протягну. Все, зараз швиденько все заміню, батарейки позамінюю, батарейки старі продам і вирушаємо. А, за завдання. Завдання я квестове взяв від Едді, тому зараз ми будемо виконувати завдання на крихкі товари. Це ось тут. Далі я хочу спробувати в цьому відео виконати ще завдання від Канді. Це в Медузу треба летіти, треба буде якесь завдання до Медузи взяти, полетіти туди і все це діло виконати. Питання лише в тому, пощастить мені зараз в цьому відео чи ні, я не знаю. Хотілося б, щоб десь знайти фільтр, і я б його в борг би придбав. Ну, там вже подивимось. Все, зараз швиденько все заміню, продовжимо. Те, що хотів, позамінював. Тепер виглядає, бачите, ось так. Повненько все з фільтрами. Ось таким чином, так що по виду вистачити надовго. Так, старі батарейки я зараз хочу продати, тому що в Atlas Prime найдорожче їх можна продати. Це ми зараз і зробимо. Так, тут батарейки. Так, тут батарейки. 1600. Диви. Будь ласка, диви. На 2400 батарейок продав. Так. Запобіжники по 110. Це старі, котрі я повитягав. Але тут ціна на них маленька. Ну, можна буде їх в іншому місці попродавати. Добре, давай тоді батарейки на 2400. І борг в мене складає 6 тисяч. Нічого? Так, тепер поїхав. Зараз покажу апгрейд, який я зробив. Тому що це було на прямому ефірі. Хочеться, щоб це і на відео залишилось. Так, під'єднуємося. Цікаво, я там затиснув каністру. Допомогло те, що я її затиснув чи ні. Так, розвернутися. Трохи вище. І полетіло. Зараз одразу покажу, які апгрейди зробили, і полетимо завдання виконувати. Все, зупинитись.
Зараз він всередину залетить. І оце тут ми робили апгрейди. Я, до речі, хотів ще зробити ремонт на відео. Зараз я це і зроблю. Так, дивіться. Перший апгрейд. Він 750. Перші апгрейди коштують. Взяв, щоб менше використовувалося пального. На 5% менше використовується пального, що дає додаткові кілометри. Чому б ні? Зараз мені це треба. Тут є ще цікаві апгрейди, щоб не сильно пошкоджувалося вантажівка, щоб швидше розганялася. Але наразі я це не буду брати. Тут, бачите, турбосистема і все інше. Далі. В структурі я забрав 10%, це 750, щоб не стільки багацько жер кондиціонер. Тобто зараз кондиціонер на 10% менше жере. Що це мені дасть? Це мені трохи зекономить якби батареяк. Чому б ні? Кондиціонер менше жере, в деяких системах батареяк більше. Ну і систему від електричних імпульсів. Тобто в мене запобіжники трохи більше будуть жити. Написано на 20% покращило. Ну це запобіжник повинен довше триматися. Не знаю, наскільки довше, подивимось. Треба буде періодично сюди ще залітати, апгрейдитися. Я сюди не міг залетіти, я знав про ці апгрейди, тому що в мене постійно не вистачало то грошей, то борга, то іще щось. Якщо оці відсотки мені допоможуть, це буде дуже-предуже добре. Ну і давайте зараз ремонт зробимо. В борг можна відремонтовуватись. Мені сказали, що зникнуть оці всі заплатки, котрі я... Ого, зникли точно. Це навіть не я робив, це мені вже такий дали. Він якось виглядає по-іншому. Добре? Що ось так? А, можна ось так роздивитися. Вау. Ну та. Коли відремонтований, він трохи інакше виглядає. Треба буде ще кольори. Інші якісь на нього поставити на траки, буде добре. Добре, поїхали, поїхали. Тепер треба летіти за вантажем, щоб виконати завдання. Скільки там боргу? 8 тисяч? Ну, якщо два завдання по 3 тисячі виконати, і там бонус буде, то повинно вистачити, щоб закрити борг, правильно? Правильно. Ну, це не 100%. Підлетів до вантажу. Давайте його одразу заберемо. Та, реально воно якось вантажівка по-іншому виглядає. Навіть на самих початках вона так не виглядає. Підрихтували. Все підрихтували, як кажуть. Так. Тепер донизу. Десь так. Ага. Ну і поїхали. Трохи нижче. Це крихкий товар. Якщо щось його зачепить, там дуже-дуже з мене багатько грошей знімуть. Так що треба обережно летіти. Та я і так обережно. Все, готово. Полетіли. Це нам зараз на медузу треба. Медуза, ага, все, зрозумів. Давай. Так, це я стрибаю зараз в медузу, там повинно бути ще завдання від Канді. Це вона, напевно, зараз по рації зі мною буде зв'язуватися. Подивимось. Стрибаємо. І що? Ну так. Та йді. А ось і Кенді. Треба буде... Що ви хочете? А, один. Сестра твоя, Кенді? Зрозуміло, зараз будуть теревенити, як брат з сестрою, їх не зупинити, як це і в житті буває.
Hop are doing just fine. Anyway, what are you two up to? I'm just showing Lucky Jay the ropes. Let me guess. He's got you towing a trailer full of teapots or tiny glass unicorns. Цікаво, завдання виконається чи ні, поки вони тервенять від Енді. Працює по коду на місці. Я не звідти залетів, щоб зробити стрибок. Намагався зрозуміти, про що вони теревенять. Так, зачекай. Так, сюди. До речі, забув глянути. Ні, так і залишається в Медузі завдання від... Кенді. Ну добре. Мені треба зараз донизу. Слухав, що вони там теревенять, щоб щось зрозуміти, нічого не зрозумів. Тому що треба ще й за кермом дивитися і їх слухати. Ну, ні, тут треба щось одне робити. Одразу декілька справ. Це погана ідея. Космічне сміття одразу тебе чекає. Це я вже зрозумів. О! Тілінька про те, що пальне вичерпалось. Ну, я каністру забрав, тому я заправлюсь в космосі потім. Що там показники? Дуже багатько чомусь ядро, якщо одне стоїть, жере батарейку, я вон бачу. Ну, як тільки грошей трохи більше стане, може другу батарейку придбає. Стрибаємо! Все, кінцево, зараз треба розвантажити. Ага. Він по типу пояснює, як мені... Куди мені треба, щоб вивантажитись? Та я ще так бачу. Так, до речі... Давай, напевно, сюди поїду. Так, повернути. Тут треба дуже обачне саме в цій зоні. Тут роботи ці мені просто надокучливі, вони можуть... врізатися, ще й якби траки на хабні можуть теж врізатися. Я тільки-тільки поремонтувався, якось не хочеться пошкодити. Зараз потихеньку буду рухатися до місця вивантаження. О, летить! Диви! Ну диви! Та що це за капець такий з цими роботами? А якби я не загальму... Це ще спеціально вони так роблять. Щоб по типу по завданню я вдарився. Та відчепиться від мене. Так, все. Я нікого не бачив, щоб ті роботи так близько біля мене пролітали. Чую, як каністр по салону літає. Так, добре. Залітаємо. І треба одразу зараз тут... подивитися в магазині фільтри. А, я ж хотів продати, точно. Електроніку хотів продати. Я ж забрав. Так, є, зупиняємося. Ну що, Едді, ти задоволений? Задоволений? 2000 баксів насипав. Це дуже-предуже добре. 500 баксів виходить. Додатково додав.
Так, треба світло включити. Добре. Добре, друже, я зрозумів. Мені треба зараз заправитися, щоб не тіленько. Заправитися. Щоб воно в мене вже не відволікало. Це я, до речі, затиснув, мені рекомендували на прямому ефірі. Спробую, каже, затиснути цю каністру. Ну ось вона затиснута, бо все одно вона вилетіла. То вона не блокується так, як ящик. Так. Давай. Ось вона. Заправимось зараз. Так. Ще трохи підвити. Що, не дістаю? Заливай. Все, відмінно. Ти куди? Закриваю. Все, повертаюсь назад і зустрінемось, напевно, вже в магазині. Ось є в магазині. Ну що, поскільки тут електронік? По 300. А я купував по скільки? 275. 25 баксів. 75 баксів всього, на всього. Ну, а що поробиш? Продам. 75 баксів. Прибутку теж непогано. 1000. Це теж. Мені зараз потрібні батарейки. Давай, напевно, я один залишу. Запобіжник на всяк випадок, якщо щось вийде з ладу. А це може трапитися. Один залишу. Продам. Тобто 25 баксів. А ті вже майже вийшли з ладу. І мені треба дві батарейки. Один. Два. Що, каністру придбати, не придбати? Навіть не знаю. Візьму все-таки одну каністру, нехай буде. Так, 3000 виходить. На 9000 як так і залишився, але в мене тепер трохи більше. Мені написали в коментах, каже, якщо в тебе по салону літає каністра, залиши її ось тут в шлюзі. Добре, я вас бачу, залишу в шлюзі. Так, це сюди. А отут трохи більше, на ядро поставлю. 150, так. А це на ядро поставлю. О. Це є. А скільки тут електричні елементи по вартості? 15% по вартості. А Watt-Loss Prime? 25. Тобто 10% націнка. Ага. Можна напіввикористані тоді Watt-Loss і Prime продати трохи дорожче. Зрозумів. Якщо, звісно, до цього дійде. А, скіли. Давайте. Крихкі товари прокачає. Ага. Напевно, треба на скафандр виходити. Ось так. Щоб скафандр більше повітря зберігав. Так. Ну, а тебе я залишаю тут. Більше нічого купувати поки не буду. Більше нічого мені не треба. Поки що. І буду сподіватися на те, що мені якийсь отецький на очі потрапить, коли я буду мандрувати. По системам все добре. Тут що? 96-69. Фітри треба. Добре, поїхали, подивимось, що там в завданнях є. По завданням навіть нема з чого обрати. Ну що, буду брати тоді, напевно, за 2126 баксів. Було б краще завдання, взяв би краще. Так що є, то є. Ну що, системи поки... В нормі, крім однієї системи, це фільтри повітряні. Крім повітряних фільтрів. Я дуже сподіваюся, що я на них зараз потраплю. Так, мені тепер треба причепити вантаж. Полетів причепляти вантаж.
Біля вантажу. Гальмую. Я перегальмував. Давай. Розвертаємось. Головне його не вдарити зараз. Головне його не вдарити зараз. Ага. Там далеко. Можна не перейматися. Там дуже далеко. Угу. Приєднуємось. Ну, бачите, поки тримаюсь. Поки тримаюся, загалом сподіваюсь, що мені пощастить, якийсь я фільтр знайду. Де-небудь якийсь фільтр знайду. Вирушаємо в подорож. Ну, тепер ми наступні. На стрибок. Нам ще одне через одну систему стрибати. І я дуже-придуже сильно сподіваюся, що десь натраплю на Лутецький. Полетіло. Відчувається, до речі, з покращеннями, що батарейки не так швидко, як би вичерпуються. Хоча, там зовсім замало відсотків. Але все ж таки. Так, добре. Спеціально получу через сміття. Ось так. Може щось знайду. Сподіваюсь на це. О, до речі, зачекайте. Тут відмітка на завдання Канді. А ну якщо я підвищу, вона мені дасть? Вони все одно там по терміну не мають значення ці завдання. Я якраз поруч пролітаю, чому б і не залетіти, що вона мені скаже. Так. Скільки тут сміття капець. Камінчики усіляких. Не могла б більш безпечніше місце десь знайти. Ага. Давай, давай. Давай. В якусь гру? Просто відповідати на відповіді? Оце щось ти хотів? Запитання? Треба на три запитання відповісти? Та я знаю. Два. Я звідки знаю, що... Капець. Якщо чесно, я думав, буде якесь інше завдання. Це як вікторина якась, вона задає запитання. А хтось проходив? Напишіть в коментарях, якщо все вірно, як би відповісти на питання. Вона щось дає чи ні? Ну. Серйозно? Назву пісні?
Та звідки я знаю? І що ти їй дала? Все? Коротше, не зрозумів, що вона їй дала. Так, добре, поїхала. Тобто все. Оце просто було по типу вікторина і все оце, все в завдання? Може і в Едді таке ж саме завдання буде? 5 хвилин лише простояв, подивився. Послухав, що вони роблять. Поїхали стрибати через ворота. І вже привеземо цей вантаж. А може вона гроші приздавала? Я просто чому думаю, може перезавантажитися і спробувати відповісти правильно. Так, давай тоді підлітаємо. Зупиняємося. Угу. Стрибок. Поїхав. Мінус 300 баксів. Треба буде зараз відвести цей вантаж. Слухай, а... Перевіряйте. Перевіряйте. Я хочу подивитися завдання Едді. А завдання Едді знаходиться тут, саме в цій зоні. Тобто можна буде зараз здати завдання і спробувати завдання Едді виконати. Чому б ні? Так, добре, зараз я спочатку це завдання здам, потім до магазину, подивлюсь, вистачає у мене ресурсів чи не вистачає, щоб по сюжету пройти, і тоді вже. Підлітаю до місця винавантаження, та як ви ж задовбали. Потім я можу виконати завдання, що мені дає степ-доступ до цих стрибкових воріт. А зараз у мене трохи інше. Так. Зупинитися. Якийсь демедж. Все одно 2100 дали. Добре. Щось зачепив все ж таки. Ну буває, буває. Так. Тепер треба обов'язково зараз полетіти. До магазину і сподіватися, що там буде повітряний фільтр. Дуже сильно сподіватися. Так що, полетів. Я щось побачив? Є! Це отецький! Будь ласенька, я так і знав, мені пощастить. Сподіваюсь, тут щось дороге. Ого, там ще й багато його. Так, треба підлетіти так, щоб я дуже... Багато разів не відлітав. Так. Ано. О.
Ну, можна ще трохи. Так, напевно, ще трохи. Щоб максимально заблизька. О, дивіться. Максимально заблизько. Що думаєте, що там може бути? Що там може бути? Світло. Я поняття не маю, що там може бути. Але щоб не було б, всьому радий. Щоб не було б, всьому порадий. Так, на всяк випадок забираю. Один ящик. Та-та-та. Значить, я все ж таки зможу трохи довше протриматись. Треба буде тільки вирішити питання з фільтрами. Так, ну давай. Що? Що таке? А, каністра. Все. Ну і що тут у нас? О, батарейка. Ой-ой-ой. А фільтр є? Ага, це теж можна продати. Тобто загалом можна зараз все, крім пропанчика. Ну, пропанчик я не знаю. Давай, напевно, я батарейку на гравітацію поставлю тимчасово, щоб пропан можна було продати. Тому що якщо він зараз в невагомості буде, він там розібрається, а воно мені не потрібно. Так, значить, робимо наступне. Зараз я оце все відкрию. Так, тут немає батарейка. Якраз ту батарейку візьму і поставлю. Це зараз я швиденько тоді отецький зберу. Ну що можу сказати? Досить непогано. Якась бухта, пропан, далі база, ну і енергетик. Піде. Питання в тому, що мені зараз дуже швиденько треба пристикуватися, витягнути батарейку з гравітації. Тому що батарейка мені ще знадобиться. На гравітацію якби буду включати тільки тоді, коли мені треба. Все, полетіло. Точно, нічого більше нема? Нема більш нічого. Ось тепер можна вирушати до магазинчику. Так, магазин. Сподіваюсь, зараз я продам весь борг. Погашу. Так, що тут є? 750 по вартості. 1600 по вартості. Так, давай. Віддаю це вже 2000. По 300. Батарейки, я не знаю. А ну, датабаза. 2000, ого. Давай. Так, енергетик 17. А це моє, та? Котра вийшла з ладу. А яким чином воно вийшло з ладу? Це в мене запобіжників немає. Виходить. Треба хоча б один придбати. Так, за 300 заберу. Запобіжник. Ну і дві батарейки. Чому ні? І я зможу погасити 2000 боргу і мати при собі ще дві батареєчки. Так, це дуже-предуже добре. Каністру не буду брати. Все. Купуємо. І що виходить? Світло забув включити. Тепер у мене є три батарейки, але знову таки проблема в цих клятих повітряних фільтрах. А там капець. У цьому повітряному фільтру все. Погано. А за скільки його можна продати? За 600. Давай. Зачекай, а це що? А, це я придбав. Все. Повітряні фільтри. Проблема тепер з повітряними фільтрами. А чому воно мені вказує? А, цьому теж. Трясся. Погані справи. Треба дуже швидко брати завдання, або, не знаю, може повітряний фільтр десь буде. Погані справи. Повітряному фільтру капець. Це мені треба йти зараз одягати скафандр.
І що робити? Що робити? Тут лише один магазин. Капець. Тепер є батарейки, а немає повітряних фільтрів. Від'єднуйся. Може спробувати завдання Едді виконати. Я не пам'ятаю, яке. Хтось мені писав, що десь дають сканер на цей Вутецький. Може він мені зараз і дасть цей сканер на Вутецький, тому що це просто капець. 17. Скажи, що ти щось мені корисне дасиш. О, модифікація. Atlas Prime? He'll set you up with a slick new look. Серйозно? Right, I gotta run. So I'll leave you to it. Catch you again soon, LJ. Red Eddie, out. Та щоб тебе... Та, в Atlas Prime, якщо хочеш зробити модифікацію. Я зараз накриюся, а він каже, якщо хочеш зробити модифікації, в Atlas Prime відправляйся. Я навіть відлетіти не зможу. Як мені зробити так, щоб зареспаунилось? Щоб що-небудь зареспаунилося. Та я бачу, що критична ситуація. Це треба вставати. Треба вставати. Я не знаю, що робити. Тепер батарея купа, немає фільтрів. Так, поки пролетів, нічого не бачу. Ну, давай завдання спробую. Скільки там? Наскільки мені вистачить? Надовго вистачить. Сподіваюсь, якщо швиденько зарядиться костюм, я знову сяду. Так, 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 так. А, повітря виходить зі станції, не береться зовсім. Так, добре, давай я спробую. Зараз приєднаюсь, одразу заберу завдання. Ще. Зачекай. Я знаю, що це не магазин. Мені просто треба взяти завдання. Тому що треба і борг віддавати, і все ці кисневі. 48% залишилося кисню в кабіні. Чому вони не зробили так, що коли приєднуються до станції, хоча б кисень не використовується? Хоча б кисень би не використовувався. Чому? Я не повірю, що на станції немає кисню. Так. Atlas Prime, є тут якесь завдання? На Медузу є. Часове. Так.
що ще є? Ембруш. Ембруш. На Медузу 3000, але справа в тому, що там одна година чекати треба. Капець скільки. Ось от вас Prime, до речі, є. Дві години. Я, напевно, не виживу за дві години, якщо чесно. Може спробувати. Давай спробую, що? Ну, програю, програю, я і так вже тримався дуже довго. Але зачекай. Повітря плюс. Споживання мінус, не зрозуміло. Добре, не буду виключати до тих пір, тому що я зараз ще не знаю. Стрибаємо в скафандр. Танці з бубном. 37% скафандру. Капець, просто. Якби, я про що завжди думаю, якби заряджався б швидше б скафандр. Може цей. Можна було б так би швиденько все робити. Та ні, все дупа. І там повітря майже не накопичується. І поки пролетів, жодного летецького нема. Та все, все. Це все, хлопці. Це все. Це буде по колу так йти. Дивіться, в чому справа. Якщо навіть зараз завантажитися і спробувати, все ж таки, спробувати більше десь знайти фільтрів, то вийде таким чином, що я ще більше залізу в борги. Ось такий фінал. Не скажу, що файний, але було весело. Весело. Тут дуже серйозна проблема з цими повітряними фільтрами. Дуже серйозна проблема. Вони настільки рідкісні, що це просто капець. Навіть якщо там дотримуватися саме батарейки, оце економити на тому, щоб менше електроенергії було, батарейки, щоб менше гравітацію виключати, ну, з цим проблем якби нема. А ось фільтри, ну, це просто капець. Це навіть якщо поставити обладнання, яке, напевно, Еді мені б його і поставив би, щоб сканувати, щоб знаходити Отецький, то, напевно, і не завжди знаходилися ці фільтри. Це ж рандом. Так само і в магазинах, це теж рандом. Хоча, ну, це треба випробувати. Це треба випробувати, щоб на 100% сказати так, так, ні-ні. Подивимось. Пишіть, як вам? Як вам? Я б такий би ще друге проходження зробив би, а одразу кажу, я одразу його робити не буду. Я почекаю, може, декілька патчів, щоб вийшло на гру, щоб вони, може, там щось змінили або ще щось. Може, якісь там зміни будуть, і можна буде увірватися. А до цього моменту можна буде пограти на неї в етерах. Та, в етерах пограти, чому і ні? Прямі ефіри. Потестувати, як там на складності, найбільшій, найменшій складності. Якщо ви за, можете просто написати. Включай періодично етери, коли у тебе буде час, Олександре. І будемо тестувати. Ну, а так, ще забавок дуже багатько, в котрі можна зіграти. Дякую, що були зі мною, дякую за стільки вподобайок під всіма серіями. Це було надзвичайно весело. Принаймні, мені сподобалось. Так, дубця підгорала, але це якщо не був. До побачення.